Освячення води на водонасосних станціях Тернопільводоканалу започаткували 3 роки тому. Свячена вода у водопровідних кранах міста, розповідає Володимир Кузьма, насамперед для немічних, хворих та людей похилого віку, які не можуть вийти зі своїх домівок, аби набрати чудодійної води безпосередньо в церкві. Тому 19 січня 2 водонасосні станції подають освячену воду до усіх мікрорайонів обласного центру. Ми зараз посвятили воду на водопровідні насосні станції, яка подає десь приблизно 80% води на місто. Це мікрорайони Сонячний, Східний, перепрошую, Дружба, ряд суміжних районів. А зараз поїдемо на водопровідну насосну станцію, яка подає воду на центральну частину міста, на мікрорайон Нового Світу. Освячена на Йордан вода не псується і не втрачає своїх чудодійних властивостей впродовж року, а часто і 2, і 3 роки зостається незіпсована і свіжа. Здебільшого радять зберігати воду у скляному посуді та при відносній прохолоді. Пити таку воду краще якнайчастіше. Десь щось заболіло, спожили свяченої водички, десь відправляємо у подорож, окропили себе, окропили перехрестям вихід з дверей і відправляємося у подорож. А оскільки ми є усі подорожуючі на тій землі, то кожен із нас повинен духовно споживати оцю йорданську воду. Освячена вода в народі вважається цілющою. Вона виліковує різні хвороби й охороняє від злих сил. Здавна нею окроплювали місце перед будівництвом житла, використовували як магічний засіб при пожежі. Щоб зберігати йорданську воду, потрібно виділити в будинку і спеціальне місце. Це таке, приміром, де зберігається релігійна література та ікони. У народі вважають, що прати після водохреща можна лише через тиждень, аби не забруднити освячену воду нечистою силою.